Чекали мене, так? Це дуже добре знати. Я ходжу по всьому світу, скрізь живуть слухняні діти. І в Японії, і в Перу я літаю дітвору. І в Іспанії, і в Канаді мене діти бачать раді. Мав дідусь багато справ, в Африку не завітав. Старість, кажуть, там пригода. І тепер є в нас нагода все побачити і почути. Щось цікаве певно буде. Що таке? Пара футболок, шорти, зубрашітка. Марс, куди ми їдемо? Ми їдемо до Африки. А там що? Там небезпека. Там ризик. Там полювання. На кого? На тигра. Як на тигра? Ну ти сам посуди. За цілий качок нам і тут вистачає. А так принесемо додому справжню тигрячу шкіру. А де ми візьмемо? От дивак, самі полюємо. Так, чого ти стоїш? Збирайся, тягни сюди. Палатку, бінокль, казанок, провізію через сірники і рушниці не забудь. Уявляєш, ми з тобою справжні мисливці. Круто! Люди!
біді неї представиться. Привіт, я тигр! Стріляй мене, Макс! Що, справді? Макс, отрік дитина більш сьому! Треба чекати. Рано чи пізно тигр вийде на полювання. От тоді ми його сховимо. Бачите, сховимо. We'll be right back.
ну, Ей, змія не товаришка. З нею не поселишся. Ходімо, пошукаємо іншу компанію. Ходімо, ходімо. Мої маленькі, мої неслухняні тигренята, як кумедно супуті весні. Тигренятко безшкетне, але розумне, цікавий до всього. Вчора вхопив змію за хвіст, думав, що ляна. Добре, що я була поруч. А от маленька тигриця, моя помічниця, розумничка, піклується про братика. Який він цікавий сон наснився, мамо! Ніби я великий і сильний тигр! Я нічого не боюся, навіть вогню! Насмішив! Вогню навіть мама боїться! Мамо, невже вогонь і тебе лякає? Він небезпечний для всіх. Але навіть вогонь буває не такий жорстокий, як мисливці. А що це таке? Краще б ти не знав. Але ж я нічого не боюся! Ти навіть папку злякався! Вона мені влучила бананом прямісінько в вухо! Ні, рідненький, тобі боляче було? Дуже. Але ж ти хоробрий, ти маєш захистити себе і свою сестричку. Вставайте, вже час брати уроки життя в джунглях. Отак ми стежимо за добичу. Низенько прихиляємось, голову нижче, хвіст опускаємо, лапками м'якенько ступаємо. І несподіваний стрибок. Я забився! Вставай, не час розслаблятися і жаліти себе. Мама, дивися, я роблю! Добре, тільки лапки тягни сильніше. Я молодець, а ти ні! Ха-ха-ха! Ну зачекай! Діти, мені час іти. Сидіть тихенько і звідси нікуди не ходіть, щоб я не вас не бачив. Oh,
Ми такі молоді зі своїми класними сукнями завжди треті. Втрачаю колишню спритність. З чим же я повернуся з полювання? Знову мої діти залишаться голодні. Невже мене даремно називають володаркою джунглів? Хто, як не я, стрибаю так високо, що можу дістати маху з пальми? Хто, як не я, бігаю так швидко, що можу наздогнати зебру? Хто, як не я, бачу в темряві краще 5 разів, ніж людина. Джуля, тихо, ти під пальмою сиди, і я, мов вітер, легко прилечу сюди, мов вихор. Полювання, це стихія крижа, вже хвилювання, розкликається вісні, вихається на брук земля. Я володар.
heat it like a sauna. Energy into your body armor. With my feet, with my socks, yeah. With your heart mixed up with summer. With summer, so yes, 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 yeah. You know we never stop, we never rest, yes, yeah. The back of this will keep it fucking fresh, yes, yeah. But we won't stop until we get y'all. Till we get y'all, say it. Ще й за вами прийдуть, заберуть вас до зоопарку. Як прийдуть? Я не хочу зоопарк, не хочу зоопарк! А з вас смугасту, шкіру вашу модну знімуть і будуть кисуватися своїми трофеями. Тобто я знімуть? Це ж наше, власне! Ой, як непогано! Мія, не треба подробиць, прошу вас! А чи подумали ви, жалюгідні, про тигренят, малих дітей-тигриці? Впевнена, що в ваші дурні голови такі думки не приходили. Тигренята! Тигренята! Це від тодішні хатинки, м'якинки! Справді, тигренята ще зовсім безпорадні. Вони можуть загинути. А ми тут до чого? До чого тут ми? Не тільки голови дурні, а ще й серце холодне. Тигренята можуть загинути без матері. Їм нічого їсти. І що ти пропонуєш робити? Так, що? Визволити тигрицю і швидше. Що? Та вона перше, що зробить, це подасть когось із нас на сніданок. Які ви родичі з тигрицею? Далекі. Щось новеньке. Яким же це, скажіть, боком? У тигриці смуги. І у нас смуги. І це все? Хіба цього недостатньо? Це ж очевидно. Тоді і мавпи з тигрицею родичі.
душі, у них у всіх є хвости. Запам'ятайте, лише тигриця може розібратися з мислицями, поки вони з вас шкіру не зняли. А й справді, мені тигренята трішки шкода. Може, заберемо їх до себе? Ідея! І зробимо з них добрих тварин! Ох, ах, я б так не боялася, звідки такий сміл
сміливий вихід. Так? Скажи. Це коштувало мені 20 шрамів розірваного плеча. Кінічних страхітів. Так. Ти меш ти лейтенант, тільки не зачіпнув. Ми би не співали, якби вона до капкані не потрапила. Макс, це ж не романтично. Потрібна красива картинка. Історія. Інакше все виглядає досить прозаїчно. А я ще бачу тут неподалік землю і маху. А ну покажи на карті. Чуєте? Вони про нас говорять. А я що говорила? Змія, ти така розумна, що аж страх. Що робити? Мама! Тихіше! Вони почують і схоплять нас. Зараз вони поснуть і тоді... Де там поснуть? Дивіться, які ж вані, як ми! Стійте тут, не шарудіть. Що ти репетуєш? Зараз мені схував. Дякую вам, добрі жителі джунглі, за те, що не залишили тоді ні мене, ні моїх дітей. А ми що? Ми такі! Нам змія підказувала, як діяти. Мудрість змії не раз рятувала мені життя. Дякую тобі. Прошу мене не палити. Що будемо робити з цими? Посадимо до клітки і будемо тварин їм показувати! Відпустимо їх. Yeah! Нехай їдуть до своїх джунглів, кам'яних. А я іще хоч раз вас побачу на своїй території. Нашувайтеся, почули? Почули. Пані тигриця, я, звісно, вибачаюсь. Можна... Що? Ми ж просто так перед друзями похвастатись. А взагалі ми природу любимо. Можна з вами хоча б... все це зробити. Вони що, стріляти будуть? Читати треба книги. Селфі, це фото з телефону. Ой, які всі розумні. Розумніше нікуди. Швидше вже щось вирішуйте. Я втомилася від вас. А чому б ні? Нехай буде пам'ять про наші пригоди. Та таке не забудеш! Люди, друзі, я буду завжди захищати вас. А якщо ми разом, то нам нічого боятися. Ура!
повчальна, відбулася в джунглях. Скінчилось, звичайно, все в казці. Добре, краще не буває, а від мене подарунок герой кожний має. За сміливість, за квітливість і за дружбу, звісно. Іншим ти на допомогу, часом так корисно. А гріб тигра всім звірятам і слухняним дітям я бажаю веселитись і життю радіти. З Новим роком! Щастя в хату, у родину кожну, щоб були всі здорові, гарні і заможні. Софія Марченко, Марія Артеменко, Саша Бабенко, Андрій Старанук, Олександр Мельний, Кароліна Зосім, Катя Пастернак, Катя Бабенко, Артем Котенко, Еліна Наливайко, Ірина Старанук. І найкращий дід Мороз Леонід Порубай. А також студія «Ньютенс», керівник Анжеліка Шкутко і народний хореографічний колектив «Юність» міського центру позашкільної освіти, керівник Ольга Ніконенко. Звукооператори та освітлювачі Ілона Мельник, Максим Науменко, Марія Грушенко-Калач. Наша вдячність салону Наталі та Леоніду Жилі, Ярославі Кравченко за допомогу. Автор сценарію і режисер, керівник театрального колективу «Асорті» Світлана Корнієнко. Привітаємо вас всіх з наступаючим Новим роком і бажаємо, щоб в наступному році актори-глядачі зустрічалися частіше. Нехай вам щастить! Woo!